Привіт. Зараз після дощику йду, подивлюсь, чи мені нічого тут не зламало, не поламало. Вітер був дуже сильний, а води натекло. Ось подивіться, півчана. Так. Так клини гнуло до землі. Сподіваюсь, що нічого не поламало. Так, у водоймі, дивлюсь, рослини попадали. Зараз треба підійняти. О, клен лежить. Ой-ой-ой. Боже, мокро. Зігнуло, але не поламало. Ой-ой-ой, він... Треба обрізати, зараз обріжу шапку. Тому що падає. Мокрий сильно і падає. Ай-яй-яй. Так, що в мене тут? О Боже, ялівець. Йо-моё. О Господі, його вивернуло прям. Йолки-палки. Як там мої пташенятки? Господі, там такий вітрогань ще був. Зараз піду подивлюсь. Ялівець тут такі. Є, є. Є, сидять. Зараз дивити. Є, не бачу ближче. Боюсь підходити, але нібито двоє. Так, підійшла ближче. Є двоє. Вон мене. Слава Богу. Так, а що ж це з моїм ялівцем сталося? Такого ще не було, звісно. Боже! То його... Йолки-палки. Так, зараз буду дивитись. Чи це його просто зігнуло з опорою. Чи він зламався. Так. Дерен шпеті відірвало. Лежить. Правда, не стрижений, треба підстригти. Клени там є. Живі. Стоять. Ой, ось кленик треба підв'язати. Так, тут опора вон у берізки відламалась. Все зараз треба ставити, все підв'язувати по новій. Ледве встигла курчаток забрати. Я тут ставила курчат. Тут спеціально не сапали траву. Вони тут порпаються. То, ой, вітер як звіявся. Таке було, що жах. Ледве встигли. Так, ну тут цей кленик витримав без підв'язки.
Тут досить такий товстенький стовбур, хоча і щеплення минулорічне. Почала вчора стригти цей ялівець. Комари на мене як налетіли, то я все покинула і бігом тікати звідси. Так, дивлюсь, що в мене тут все нібито стоїть. Слава Богу. Боюсь в розсадники йти. Ой, тут так, я, так мокро, що я... Ого. Ого. Ой. Не проліз. Ой, ось клен. Ще повалило. Але, слава Богу, не зламався. Ай-яй-яй. Вирвало опору. Ще не буду тримати, треба. Ну, слава Богу, що хоч не зламався. Так. Ну, поки що. Дивлюсь, ніби все стоїть. Там ще клен лежить теж. Зараз. Вон. Я його зараз обстрижу, тому що вже шапка заважка для нього. От. Так, нібито, ой, ще ж на парадному вході, там клени, зараз піду подивлюсь. Там. Ці стоять, слава Богу, Адесану ми і Елегантісіма. Такі вони, тут стовбури теж досить міцні, це вже треба забрати. Флокси мої повалило, троянду повалило. Так. Да, звісно, вітер був такий, що... Я не знаю, я прям задоволена, що нічого не зламало. Що це гілочка одна відламалась. Але то нічого, вже треба все одно його стригти. То не страшно. Ой-ой-ой, яблунька. Моя яблунька. Не знаю, що це за сорт. Вона мені прийшла пересортом. А! Все мокре таке, холодно. Але гарно, так, опору, підв'язка, все відламалось. Це я бачу, що це колоновидна яблунька. Ой, слава Богу, тут клени живі. Не поламало. Я так боялась. Так, стається, всі живі. Так. Всі клени стоять. Все чудово. Яблуньки теж, мій рядочок. Все чудово. Це от в минулому році цю яблуньку зламало вітром таке. То вона, от як порівняти оці, вона набагато нижче. Але нічого. Так, зараз гарно це цвіте перовське. Все таке мокре. А! Картошка наша лежить. Помідори, якби не підв'язали, то теж лежало би все геть. Mm-hmm.
малинка. Малину звідси пересаджувала, зробила окремо малинник, але ой, щось там тріщить. Але тут лишилось, росте тут, ще треба якось її прибрати. Гарний сорт там малини, особливо жовта. Я його обожнюю просто. Інтернету немає. Працювати немає, як клен лежить. Так. В цій туї, здається, це ще моя туєчка ще з Горлівки приїхала. Здається, теж гніздечко є. Сьогодні бачила, дві пташки там літали. Ось тут теж було гніздо. Клен. Забула, як називається. Вже пташки звідти вилетіли. Ой, стоять мої кленики. Ура! Так. Ну, я задоволена. Зараз ті, що попадали, попідв'язую. Головне, що нічого не поламало. Це поки що я так обійшла. Ну, нібито катастрофи ніякої нема. Гібіскуси трав'янисті всі лежать повністю. Так. Це пішла я підв'язувати. Зараз така погодка чудова. Трошки, звісно, парить зараз. Хмарка пішла, то почало так парити. Але все одно, якщо порівняти з тим, що було, то було пекло просто. Все, всім гарного вечора, друзі. Пока.